Фотографія такого Діми щасливого. Народилася кірочка. Це Севастополь. Дуже такий сонячний був день, промені падають. І Діма щасливий. І такий запам'ятався завжди. Навіть одесити, от волонтери говорили, чоловік улипка. Син Алли Лабуткіної, Дмитро Лабуткін, військовий журналіст. Він збирав докази про перебування російських військ на території Донеччини та Луганщини. Дмитро не розповідав мамі, що він на війні. Взяв кредит на камеру. На шоломну камеру віддав Дмитро Парфенюк Павло. І ми вже знали, що це страшно, це важко. Це справді війна така. Війна, де гинуть хлопці. Павло Парфенюк навчався разом з Дмитром у Національній академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Потім обоє служили в Севастополі. Разом потрапили і в Дебальцеве. На той час обстановка в Дебальцево загострювалась. Противник штурмував українські позиції. Обстрілювали зі всіх видів ствольної та реактивної артилерії. У той період і приїхав на ротацію Діма, який і продовжив висвітлювати події на тому напрямку. Дмитро Лабуткін – перший військовий журналіст, який загинув у російсько-українській війні. Він був редактором телерадіокомпанії Міноборони України «Бриз», каже його колега Аліна Деак. Для нас війна розпочалася в 2014 році в Криму. Ми тоді вже розуміли, що це не буде закінчення, буде серйозне продовження. І продовження, на жаль, настало. Ми при цьому втратили свого колегу, друга Дмитра Лабуткіна, редактора редакції телебачення. Дуже шкода, що його зараз з нами немає. Він був би тою опорою, підтримкою, тим позитивним таким промінчиком, який завжди бачив вихід з будь-якої ситуації. Народився Дмитро у сім'ї військових, але Лабуткіна розповідає, малим він часто просився з батьком на службу. Перша фотографія, де Діма маленький, ходить в садочок і десь до татку взяв його з собою на роботу, на службу. І тато військовий, і вони зробили фотографію, така добре, що зроблена фотографія, це пам'ять. Діма виструнчений, такий гордиться своїм татком. А друга фотографія – це присяга в Академії сухопутних військ у Львові. Чоловік також там службу проходив. Два моїх герої, пишаюся ними. Батько Дмитра Віталій Лабуткін у перший день повномасштабного вторгнення пішов на війну. Зараз він на Запорізькому напрямку. Хлопці мені так, спілкуючись, зачіпали таку тему, що я йду помститись за сина. Ну, знаєте, ідучи, якось в мене була така думка, зараз я її вже відкинув. Ну, помста, вона помста помстою. Я просто пішов захищати свою землю, на якій народився. І цей. І якось воно мені боляче, розумієте, коли спогади приходять про сина, про Діму. Я зараз тут трошечки, можливо, не в такій ситуації, але відчуваю те, що переживав він там, в Дебальцево. У Дмитра залишилася дружина Олександра та донька Кіра. Їй було 5, коли її тато загинув. Ми завжди, коли я була маленька, ми дуже полюбляли з ним гратися в різні, там, не знаю, бокс. Тож я його завжди виграла, ну, родичі, я його дуже любила. Гуляли багато, дійсно, багато гуляли. І от навіть же в Одесі, де теж була маленька, ми жили спочатку в центрі, так, в общем, далеко в Одесі, в іншому районі. І вже після смерті, потім, коли ми гуляли, і Кіра каже, ми тут з папою гуляли. Я от була здивована, що, ну, в принципі, вона була маленька, але якісь такі місця, вона, ну, в неї в пам'яті закопалася. 16 лютого, в день загибелі Дмитра Лабуткіна, в Україні запровадили день вшанування військового журналіста. Але Лабуткіна каже, у цей день ходить до могили сина. Найбільше мене так турбує, що я дуже мало говорила Дімі, ну, який він найкращий, як я його люблю. Мені все здавалося, що діти і так знають, що батьки їх люблять, але це дуже потрібно говорити. Анастасія Кисіль, Василь Панчук, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.